та музикою. На Тячівщині святкує традиційне свято, яке в народі називають «Міра». Раніше цього дня щороку вівчарів разом із вівцями відправляли на 3 місяці на полонину. Там вони були аж до осені. Зараз через брак працівників від цієї традиції відмовилися, тому вівці залишаються на фермі. Однак, щоб фермера цілий рік супроводжувала удача, традиційно відзначають свято народними гуляннями. Святковий фестиваль розпочали із театралізованої ходи вулицями Солотвина. Фермери, презентуючи традиційні місцеві особливості, у супроводі музик попрямували до селян, таким чином сповіщаючи про подію. Святкують, як завжди, з розмахом та місцевим колоритом. На свято запросили румунських виконавців, для гостей накрили багаті столи. Як відзначають учасники дійства, ця традиція у селі живе уже багато віків. Завдяки місцевим ентузіастам у Солотвині вівчарство стало настільки популярною справою, що майже в кожному дворі цього мальовничого села можна побачити одне чи двійко кіз або овець. Це моя традиція, це моя любов до своєї землі, це те, що я люблю. Хоч хтось говорить, що це що-то, хто-то, але я люблю щось, щоб було своє. Я дуже люблю хороше м'ясо, щоб було наше, молоко наше, бринза, урда, щоб була наша. Справлятися з отарою овець або табуном куней місцеві вчаться чи не з палюшок. Якось, до прикладу, Дмитро. Незважаючи на свій юний вік, хлопець уже заробляє на вівчарстві. Я допомагаю, вже не встромлю. Я тут вівчарю. Доглядати за вівцями зовсім не складно, переконують місцеві. У харчуванні вони невибагливі, доїти їх легко, а в результаті ще й можна отримати унікальний та неймовірно корисний продукт. Доїмо вівці, лягаємо молоко. Тобто із жолудка, з ринджі виготовляємо такий спеціальний кляк, клягаємо його, воно стоїть десь 1,5 години. Потім його збиваємо, поки не виходить масло. І потім збираємо його докупи, сіжуємо в котел і робимо урду. Головний організатор заходу пан Юрій каже, має велике фермерське господарство. Доглядом за худобою займається вся його родина. 6 коней, десь 22 корови є, ну, маю в виду телята, корови, таке все. Є десь 40 свиней. Ну, овець вже зараз є в місті з ягнятами десь, може, і 400, є 350 десь так. Ну, маємо кози, вівці, тримаємо кури, гуси, все, ми все тримаємо. Проте ця справа вже давно не несе прибутку, каже чоловік. Фермери й досі працюють лише завдяки великій любові до своєї роботи. Не залишилося у селі навіть вівчарів. Саме тому від традиційних проводів овець на полонину довелося відмовитися. Зерно, ви знаєте, тепер по 7-8 гривень і 10 пшениця була. Ну, ми пшеницю не купуємо, в основному ячмінь мила. Ну, але дуже піднялися ціни. Ну, зараз, ой, я тепер недавно брав 2 тони, 14 тисяч гривень, 2 тони милаю. А 14 тисяч гривень треба мені продати, скільки сира, урди, щоб я склав тут і гроші. Ну, цих 2 тонн наскільки вам вистачає час? Ну, я знаю, може на 3 неділі. Святкують міру тільки для того, аби не забувалися давні традиції пращурів, каже фермер. Та ми підтримуємо старі традиції, так як підтримували наші діди, прадіди, батьки і тому подібне. Але вже зараз ці традиції, вони вже сходять, якби, на, як вам казати, на нуль сходять, бо вже люди не хочуть тримати, вівчарів нема нічого, ніхто не хоче робити цю роботу. Але ще є пару таких, мої роки, такі 50, 55, 45, 40, і ще є такі люди, що ще хочуть мати, щось хочуть тримати. Попри значні фінансові труднощі, а часом навіть збитки, фермери не втрачають ентузіазму. Кажуть, працюють так, як це робили ще їхні діди-прадіди, з великою любов'ю та повною віддачею своїй справі. А свято міра відзначатимуть, допоки живуть на цьому світі, бо, кажуть, зберігають вірність традиціям пращурів і прагнуть зробити усе можливе, аби вони і надалі передавались з покоління у покоління.